політики почали позиціонувати себе виключно проукраїнськими патріотами чи навіть націоналістами. Що зрозуміло, адже нікому з них не хотілося бути люстрованим у сміттєвому бафу чи у суді. Найактивнішими на цьому поприщі було троє політиків. Славнозвісний Петро Порошенко, шоколадний магнат та співзасновник партії регіонів. Дніпровський олігарх Ігор Коломойський та його гасконці. Ну і, звісно, львівський мер-олігарх Андрій Садовий, який єдиний з трьох дійсно відзначився патріотизмом. Хоч це й не заважало останньому позбавляти себе майже чесної наживи на усьому, що будується чи розвивається. За що й отримав від львівських бізнесменів назвисько Андрій Дон. Першими почали свої піар-компанії Садовий та Порошенко, активно і відкрито підтримуючи Євромайдан і протестувальників та обіцяючи замінити бруківку на Майдані і ліжка в борделі Верховної Ради. Вже згодом з початком російської агресії Ігор Коломойський починає свою патріотичну піар-компанію. Попри пізній старт, виривається у лідери за місяць з радикальними пропозиціями та діями. Від примусу правоохоронців чи депутатів захищати країну до створення добровольчого батальйону. Активна допомога волонтерам та військовим. Надання палива для техніки Збройним силам. Пропозиція у 10 тисяч доларів за сепаратиста «Україноцентризм». Підтримка бізнесу. Все це підняло рейтинги Коломойського та його команди до небес. І згодом змусило Порошенко призначити першого губернатора Дніпропетровщини. Проте, не дивлячись на це, Коломойський не збирався балотуватися у президенти, власне, як і Андрій Садовий. Залишився лише Петро Порошенко, чию кандидатуру узгодили на віденській зустрічі з Фірташем. Не менш яскраво відбулася і війна за депутатські мандати. Одна партія призначала у першу двадцятку майданівських комендантів та добровольців, використовуючи синьо-жовті кольори для популяризації партії. Друга ставить номером один у партії полонену зі сходу жінку-добровольця. Треті використовують гасло самостійності та натякають на вирішення системних проблем в країні силами народу. Ну а Порошенко з партією вже тоді, подібно до Народного фронту, почав використовувати лідерів суспільної думки. Проте він не обмежився лише майданівцями чи атошниками, а задіяв людей різних світоглядів та національностей. Але попри це, Народний фронт по партійних спискам узяв перше місце, хоч і значно поступився по мажоритарці. Проте, навіть об'єднавшись БПП з Народним фронтом, не мали повноцінної коаліції, мусили об'єднуватись з партії Садового. Час від часу до них приєднувалися БЮТ та радикали. На щастя, для Порошенка світова спільнота, зоглядаючись на російську агресію, почала активно допомагати Україні фінансово чи матеріально. Гуманітарна допомога, навчання держслужбовців, форма для поліцейських і військових, ракетні катери, зброя – все, щоб допомогти Україні в критичний момент часу. Проте Порошенко лише зробив вигляд, що його справді цікавлять реформи. Він створив блискучу ширму успіху, яка прикривала корупцію і беззаконня минулих років. А його блогери вже мали достатньо довіру для того, аби заперечувати будь-який витік з недержавних джерел інформації щодо зловживання владою. Для тих же, хто осмілювався заперечувати покращення вже сьогодні, присолюдно цькували і призначали агентом Кремля чи регіональським колаборантом. Що було доволі смішно чути від підлеглих людини, яка заснувала партію регіонів. Ну а далі починається вже гаряча фаза війни іміджів, яка переростає уже в відкриту війну олігархів. Або, з точки зору Порошенка, війну за право називатися головним олігархом. Більш того, в ході цієї війни Порошенко хотів мати абсолютний вплив не тільки на політиків і партії, а й на великий та середній бізнес. Саме тому він методично знищував усіх політичних та бізнес-конкурентів. Саме і так описує його амбіції колишній помічник та одіозний депутат Олександр Оніщенко. Підтримую всіх кандидатів. Для мене головне, щоб не виграв Порошенко. Тому що якщо виграє Порошенко, для України це буде, ну, я не знаю, що це. Тобто, країна просто пропаде. И его не интересуют там инвесторы и кто зайдет в Украину. Его интересует обанкротить все предприятия и скупить их за бесценок, чтобы он сам владел всеми этими предприятиями. Поэтому есть такое под видом борьбы с коррупцией, ну, подобного этого, он уничтожает
практически все бизнеса, всех бизнесменов, и все это уходит там, в фонд гарантированного имущества, банкротится, и за копейки они все это скупают под себя. Згодом його слова підтвердить колишній голова Офісу президента Андрій Богдан. Вже до кінця 2015 року політтехнологам та депутатському пулу Порошенко вдається винести Яценюка з крісла прем'єра, причому зробивши це дуже своєрідно. А за два місяці до цього розправляється з іншими конкурентами, вже з обіти Коломойського. Адже довіра до Коломойського була висока не тільки у Дніпрі. Та й сам Порошенко дуже хотів заволодіти його 1+1 медіагруп, що користувалася не меншою довірою у аудиторії, ніж її власник. Почнуть з Геннадія Корбана, очільника партії «Укроп», члени якої змогли знайти у 15 обласних та 200 міських рад, і завдяки якій Філатов зміг стати мером Дніпра. Але незважаючи на 4 доволі серйозні статті, за якими були небезпідставно висунуті підозри Геннадію Корбану, той не поніс жодної кримінальної відповідальності. Уся ця вистава і масштабні обшуки були ініційовані тодішнім прокурором Шопіним, та Порошенко лише заради демонстрації того, хто є першим і безальтернативним володарем головного патріота в Україні. Проте все це в значній мірі зіпсувало імідж Коломойському та його команді, чого й прагнув Порошенко. Що й казати, Порошенко у своєму прагненні позиціонування себе як патріота номер один для українського суспільства руками своїх генералів навіть блокував базу ДУК правого сектору. Лише за те, що останні не погоджувалися з капітуляційними вимогами мінських домовленостей, підписаних за ініціативи Порошенка. Вже незабаром Порошенко і його радник Бірюков усвідомлять, що бійці і волонтери для них є серйозною загрозою, оскільки користуються великою довірою у суспільстві. Як ми вже знаємо зі спогадів бійця з позивним 13, цькування бійців і волонтерів порошенківськими блогерами почалися саме у 2015-му. А для відводу очей створили ще одну ширму з волонтерів і солдатів, які публічно підтримували Порошенка, яких очолив особисто Бірюков. Тому не варто дивуватися тому, що за часів президентства Порошенка 8 тисяч українських військових потрапили за грати. Для них усе не обмежувалося лише цькуванням у соцмережах. Про це подбав Анатолій Матіос. Але Порошенко, в першу чергу, цікавили конкуренти з бізнесу та політики. І вже з 2016-го починається тиск на депутатів Садового від «Самопомічі», яка все частіше критикує псевдореформи Порошенка та НР. А найчастіше критикують необмежені повноваження гаранта Конституції. І тут, у нагоді Порошенка, стається займання сміттєвого полігону у Грибовичах. І паралельно з поливанням брудом Садового блогерами у соцмережах почалася цілком реальна блокада Львову. Після закриття власного переповненого сміттєвого полігону за наказом Гросмана і Порошенка міста сусідніх областей відмовлялись надавати власні полігони для приймання власного сміття. Власне, впливовість Порошенко можна було побачити саме тоді, коли зі слів Садового у розмовах з міським очільниками в їхніх словах відчувався страх перед новим батею за невиконання його вимог. Згодом сміттєва блокада все ж змусить Садового знову підтримувати БПП і НР на голосування, хоч і спонукає його завдавати удар у відповідь, влаштувавши торгову блокаду «Ортло». Оскільки деякі депутати БПП і сам Порошенко мали певну наживу на цій торгівлі. Ця блокада викликала найменший резонанс і у кінці навіть змусила використовувати неповнолітніх школярів як щит під час голосування про особливий статус. Згодом Ірина Геращенко ще неодноразово використає тему дітей проти мітингувальників від ВР у 2017-му. Зокрема, у новорічній поприхенці про ялинку та вкрадене у дітей щасливе дитинство. Що й казати, якщо з 2017-го Майдан був неодноразово заставлений новими версіями йолки. Тільки вже не патріотичну тематику. Їх зводили, аби приховати вселюдні акції протесту на Майдані для відеокамер, унеможлививши ще більшу підтримку з боку населення. Мародерство на схемі «Роттердам Плюс» було настільки вигідно Порошенку та його оточенню, що ті не грабували нічим. Ірина Луценко, до слова, назвала агентами Кремля усіх, хто був незадоволений цією формулою та високою ціною за опалення. Ви другий день спостерігаєте шабаш розконсервованих агентів ФСБ,
які не дають можливості Україні вийти з цієї військової агресії мирним і дипломатичним шляхом. Перше. Ці розконсервовані агенти не дають можливості парламенту назвати Росію тим, ким вона є для України і для українського народу – агресором. Бойниць непогано знався на людських емоціях та як ними маніпулювати. Ще й до того він умів організовувати численні провокації, які можна було висвітлювати у ЗМІ та в соцмережах, створюючи лавину нищівної критики в адресу усіх, хто критикував владу. Саме тому Нойниць для Порошенка та його оточення був чимось на кшталт Распутіна для Миколи II. Смішно, але за 4 роки Порошенко настільки повірив у темники, в яких його прославляли мародери, що вважав себе ледь не царем-володарем Росії України. Принаймні так стверджує його помічник Олександр Оніщенко. Та й більшість політиків подалися у ксектантство, подібне до безликих мародерів, звинувачуючи усіх їхніх критиків у зрадофільстві. Ну а Бірюков, врешті-решт, взагалі назвав зрадофілів ворогами держави. Мабуть, цілком слідуючи традиціям радянського світу 30-х років минулого століття. Маючи таку довіру, Нойниць отримав від нових господарів такі можливості, які вони зі Щедриним не мали навіть за часів роботи на Януковича. Цілком зрозуміло, що провладні то блогери, які висвітлюють позитив про владу і негатив про її критиків, мали б володіти дуже точною і оперативною інформацією про владу та критику в її адресу, правильно висвітлюючи світло на позитивні зміни. Але крім цього, вони публічно погрожували людям, які складають загрозу для системи, оприлюднюючи їхні особисті дані – від місця проживання і телефону до банківських рахунків і давнього минулого. Саме про це хвалився Нойниць в передачі на 5-му каналі Порошенка у випуску «Блогпост», де його вперше публічно представили як політтехнолога. Ці доступи Нойницю швидше за все надали за допомогою Грицака і Авакова. Напишуть, хто ми такі. Там написано, що ми блогери. Вот. А люди, когда слышат блогеры, им кажется, что они имеют дело с какими-то очень веселыми ребятами, потому что они все время шутят, постят фотожабы, там улыбки, шутки, смех. Жизнь научила меня, что на самом деле блогеры являются максимально конфликтными, максимально опасными, злобными и ничего не забывающими людьми. Поэтому, видите ли, какая штука. Телеканал «Интер» все время до этого допускал какие-то некорректные интерпретации в области чего-то, что нас не очень касалось. Это не касалось лично нас. Сегодня телеканал «Интер» развернул реальность в отношении того, что сделали лично мы. Поэтому вот какая история. Мы уже знаем, что тетушка Вода, который привел всех этих ребят, зовут Павел Счастливенко. Я думаю, что в течение, что вот пока я здесь распинаюсь на камеру, мы уже узнаем на самом деле, где он живет, какой у него номер карты Приватбанка, какой у него телефонный номер. И мы очень плохо относимся к тайне частной информации. Наверное, это его частная информация перестанет быть частной. Вот. Поэтому, если у людей складывается впечатление, что они просто вышли против блогеров с резинами топорами, то пускай они перекрестятся. Им кажется неправильно. Аваков був дуже вдячний мародерам за допомогу у відбілюванні власного сина у справі рюкзаків і надавав будь-яку необхідну інформацію у повному обсязі. І вже з 2018 та 2020 роках Сергій Стерненко разом з ГО «Небайдужі» та Євген Карась разом з С-14 «Січ» озвучували факт того, що поліцейські та нацгвардійці поширюють об особисті дані активістів. Це й не дивно, якщо звернути увагу на заяву одного з нацгвардійців Петра Бабкіна, який у розпал Майдану у 2017-му під ВР заявив про ініціативу по створенню групи швидкого реагування. Для цієї групи він навіть виписав окрему інструкцію по ліквідації ворогів суспільства. Ця інструкція була один в один збігалася з інструкцією по знищенню зрадобілів від ще одного мародера Карла Волоха. Як ви розумієте, Нойниць добре знався і на методах української і російської мафії по залякуванню населенням за допомогою анонімних погроз, задіяну адмінресурсом чи раптових атак тітушок.
Про це він так само писав у своїй книзі, і ці ж методи втілювалися у життя пропагандистів. Проте критиків ставало так багато, що Саакашвілі вдалося у 2017 році мобілізувати українське суспільство проти влади мародерів. Це спонукало Порошенко і його оточення до більш активних дій. Починаючи зі створення подібних до Бабкіна груп швидкого реагування, до низки провокацій з йолками, штурмами дитячих замків, мінування кордонів з зупинкою поїздів, закриття станцій метро, задіяння мінометниці Савченко та створення ілюзії мінування метро прибічником РНС, вже на четвертий рік президентства Порошенко та його оточення двічі за три тижні 2018 року повторили російський трюк з мішками з цукром задля утримання влади. Секта мародерів Вельцмана, піарники якої мали лише прикривати політиків від невдалих іміджових витрат для суспільства, стала невід'ємною частиною влади Порошенка і фактично спілкувалися замість неї з суспільством. Вже з 2016 року, з моменту створення цієї секти мародерів Вельцмана, уся українська влада перетворилася на владу мародерів. Вони перейняли усі моделі і методи спілкування, якими пропагандисти спілкувалися з людьми у соцмережах. Глум, приниження, зверхність, невігластво, брехня і маніпуляції з найменших питань, відповідь на які очевидна навіть дітям. Українські політики повністю віддалилися від реальності, граючи ролі патріотів та майданівців, якими вони аж ніяк не були. І якщо ви думаєте, що мародери раптово зникли, чи вже нічого не вирішують, достатньо подивитися на Порошенка, який досі на волі. Або ж на ще одного блискучого волонтера-мільйонера, який виник незвідки, будучи в 2016-му всього-навсього одним із учасників секти мародерів Вельцмана у Миколаєві. Тепер він уже очільник фракції «Слуга народу» та член наглядової ради «Укроборонпром». І якщо у 2015-18 роках Бірюков і команда нагрівали на діявих БТРах по 40 тисяч доларів, зараз, зі слів журналіста Сергія Іванова, Арахамія з поплічниками мають усі 50 тисяч доларів, навіть попри падіння курсу. Я думаю, усі зрозуміють наступне. Свинарчуки, як і решта корупціонерів часів Порошенка Януковича, не заарештовані і не сидять лише тому, що новій владі важливі їхні схеми. І якщо вони посадять попередників за їх злочини, самі незабаром можуть повторити їхню долю за ті самі злочини. Мародери нікуди не ділися. Вони міцно вчепилися за Україну. Країну безправних людей, беззаконня і безвідповідальності. Під час війни вони грабують складами і боєприпасом, волонтерською допомогою, а потім спалюють рештки. Під загрозою дефолту. Влаштовують псевдореформи, якими закріплюють олігархів і мафію у якості феодалів і князів. Блокують закупівлю медзасобів під час пандемії та знищують ракетну програму, яка має захищати країну.
Вони обкладають поборами найменші деталі нашого життя, і апетити їх зростають дедалі більше. Ну а наші можновладці, запевняючи, що помруть за свободу слова, тим часом влаштовують цькування у ЗМІ та соцмережах. Тим небагатьом, хто домів, критикує беззаконня і олігархат. Обіцяючи нам рай для малого бізнесу, одразу нищить його, закріплюючи монополії за підприємствами олігархів. А якщо монополія на ринку не допомагає, в ручному режимі нищить конкурентів, навіть якщо для цього треба створити штучну аварію на АЕС. Ну і звісно, оголошуючи війну кремлівській пропаганді, таврують усіх незгодних з президентом і владою, зрадникам і бидлом. Власне, подібний стан речей ледь не у кожній пострадянській країні. Змінити усю систему неможливо лише одній людині. Змінити стан речей та саму систему під силу тільки великій кількості небайдужих людей, які вийдуть не за політичні преференції, а за ідею, яка об'єднує всю націю. І от про цю ідею та шлях її втілення ми поговоримо у наступній серії.